Сесія обласної ради відбулася у Миколаєві. Мотоцикліст збив пішохода. Добрий вечір. В ефірі новини. В студії працює Олександр Гордієнко. Сьогодні на сесії обласної ради за внесення питання про оголошення недовіри голові обласної ради Вікторії Москаленко до порядку денного проголосували 18 депутатів. Проти і утрималися по 8, а не голосували 20. Питання не пройшло. Докладніше про голосування депутатів і за інші питання дивіться у наступних випусках. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди, що сталося вчора ввечері на перетині проспекту Центрального та вулиці Соборної, травмувався 16-річний хлопець. До лікарні хлопця доставили о 20:50, розповідає заступник головного лікаря з хірургічної роботи Миколаївської обласної клінічної дитячої лікарні Сергій Сірацький. Ознак нейротравми в нього були відсутні. Тобто він не потребував госпіталізації в реанімаційне відділення, а був госпіталізований саме в відділення травматології і ортопедії. Хлопця оглянуто було черговим травматологом, хірургом, анестезіологом. Встановлено діагноз перелом кісток гомілок з обох сторін, всадний та забиття обличчя та волосистої ділянки голови. Хлопцю була надана вся необхідна медична допомога. На теперішній час він продовжує лікування в ортопедо-травматологічному відділенні. Стан його важкий, але стабільний. 23-річний водій, керуючи мотоциклом, за попередніми даними не впорався з керуванням та допустив наїзд на 16-річного хлопця, який переходив дорогу у встановленому місці на регульованому переході. Наразі розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту. Санкція статті передбачає покарання від накладення штрафу до обмеження волі сроком до 3 років з правом позбавлення права керувати транспортними засобами на такий же строк. Нагадаємо, 9 вересня близько 20:10 на перетині проспекту Центрального та вулиці Соборної сталася аварія за участі 23-річного водія мотоциклу та 16-річного пішохода. Внаслідок ДТП травми отримав 16-річний хлопець. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. 35 рятувальників та 7 спеціальних машин 7 годин гасили пожежу складського приміщення із вторсировиною у Заводському районі Миколаєва. Юрій Попов показує колегам відеозаписи на телефоні. Вчора близько 20:00 з балкону своєї квартири на 4-му поверсі побачив, як горить склад поряд із місцем його роботи. Говорить, був сильний дим. Смотрю, дим. Дивлюся, дим. Думаю, може не у нас, не тут. А потім дивлюся, полум'я пішло і все. Я приїздив сюди, автомобілі відганяв. 4 автівки наші стояли, 3 відігнали, а одну не змогли, тому що трубка повітряна лопнула. Вогонь пошкодив 2 вантажівки, які стояли поруч. Повідомлення про пожежу у складському приміщенні надійшло о 19:56. По прибуттю на місце рятувальники визначили масштаби горіння. Втім, гасіння ускладнилось тим, що найближчий пожежний гідрант знаходиться за кілометр від місця події. В першу чергу рятувальники мали локалізувати пожежу і не допустити розповсюдження вогню, говорить помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру Віталій Бутусов. Складність гасіння пожежі полягала у тому, що сировина за своїми властивостями легко замиста та швидко плавиться, сприяючи швидкому розповсюдженню пожежі. Першочергова задача рятувальників полягала у швидкій локалізації епіцентру пожежі, площа якої досягла 600 метрів квадратних, та недопущення поширення вогню на сусідні складські будівлі. Пожежу ліквідували о 3:30 ранку. Зараз тривають роботи по усуненню наслідків та з'ясовують суму завданих збитків. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному.
77 марок ЛСД, 150 закладок, кілограм амфетаміну та інші наркотичні речовини. Миколаївські поліцейські ліквідували канал постачання наркотиків та психотропів вартістю понад 1 мільйон гривень. Угрупування складалося з 2 чоловіків 20 та 30 років та 18-річної дівчини. Фігуранти групування постачали клієнтам замовлення шляхом закладок, ховаючи їх в горіхах. Самі ж отримали поставки, замасковані під поштову доставку товарів з інтернет-магазину. В ході ряду обшуків за місцем мешкання, в автомобілі та на квартирі складі правоохоронці вилучили у зломисників понад кілограм амфетаміну, 150 підготовлених закладок, 150 пігулок екстазі, 77 марок ЛСД, канабіс, солі, біля 1 кілограму прекурсорів, інші наркотичні речовини, а також банківські карти та грошові кошти. Що це? Тобто в цьому пакеті знаходиться? Наркотик? Так. Наразі 2 фігурантів. Слідчі затримали порядку статті 208 КПК України. Стосовно дівчини тривають процесуальні дії. Затриманому оголошено про підозру у скоєнні злочину, передбаченої частиною 3 статті 311 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання прекурсорів у великих розмірах. Санкція інкримінованої статті передбачає до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зазнав 3-ї поразки у сезоні. У виїзному матчі 8-го туру 1-ї ліги «Корабели» поступилися «Оболоні» «Бровар». Матч активно розпочали господарі «Оболонь-Арени». Після стартового свистка арбітра Анастасії Романюк кияни почали створювати напругу біля воріт гостей. Після одного з кутових миколаївці не зуміли далеко вибити м'яч, який ліг на ногу півзахиснику «Оболоні» Ігорю Мединському. Ігрову сферу відбив хавбек гостей Вадим Вітинчук. Після подачі зі штрафного у свої ворота зрізав м'яч Андрій Слинкін. Голкіпер «Корабелів» Аміра Галаров встиг на це зреагувати і відвів загрозу. На другій компенсованій до першого тайму хвилині поперечний пас Романа Попова перехопили господарі. М'яч у центральному полі підхопив хавбек «Оболоні» Олександр Гуськов. На швидкості пройшов до карного майданчика гостей і пробив у ближній кут. Амір Галаров був безсилим. 1-0. На першій хвилині другого тайму партнери вивели на удар форварда господарів Артема Ковбасу. М'яч пройшов у кількох сантиметрах від стійки воріт «Корабелів». Могли забити і гості. Після флангового прострілу Владислав Войцеховський скинув під удар Андрію Ковальову, але з ударом капітана впорався голкіпер «Оболоні» Назарій Федорівський. На 74-й хвилині господарі заробили кутовий. На подачу відгукнувся капітан київської команди Костянтин Коваленко і відправив м'яч у сітку. 2-0. На 83-й хвилині захисник гостей Богдан Кушніренко порушив правила поблизу центру поля і отримав жовту картку, яка стала для нього 2-ю у матчі. У меншості команда Сергія Шищенка не зуміла змінити рахунок. У підсумку 2-0 на користь столичної команди. Хороша гра з хорошою командою, перший тайм. На жаль, у нас не вийшло те, що ми запланували з точки зору виходу захисту в атаку. Гравці трошки переживали за результат. Другий тайм, звичайно, ми перебудували, зробили заміну. І були ще декілька моментів, де ми могли, крім того, що Костя Коваленко забив хороший м'яч зі стандарта, швидко розіграли, Бровченко, Мединський, Єр подав. Ну, і таке враження, що команда суперника не чекала швидкого розіграшу. Ну і Костя, як також в свої кращі часи, забив хороший м'яч. Ой, це найщасливіший день сьогодні. Давно не забивав. Напевно, найщасливіший день сьогодні. Давно не забивав, і нарешті це сталося. Важка гра була, вони більше десь контролювали м'яч. Але ми терпіли, і забили один гол, потім другий, і виграли цю гру. Головний тренер Миколаєва Сергій Шищенко говорить, результат матчу міг бути іншим.
У нас були хороші можливості. У нас були гарні можливості і передумови для того, щоб якісніше, напевно, розпоряджатися ситуаціями, які ми створювали, і щоб забити м'яч. На жаль, цього не сталося. І гол у роздягальну психологічно, напевно, надломив наших хлопців. Після 8 зіграних турів Миколаїв опустився на 11-ту позицію. Оболонь-Бровар, навпаки, зуміла піднятися на 5-те місце і втрутилась у боротьбу за підвищення у класі. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. Поки це всі новини, наступний випуск дивіться о 19-й. На все добре.